Вітаю всіх глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталя Гатеш, і ми розпочинаємо програму «Діалоги». І сьогодні моїм співрозмовником буде кандидат у депутати до Чернівецької міської ради по 29-му виборчому округу Андрій Протащук. Рада вас бачити. Вітаю. Пане Андрію, я знаю, що ви не є публічною особою, тож давайте познайомимося і трохи розкажемо чернівчанам, чим ви займалися, відповідно, і чого, власне, вирішили йти в політику. Так, я дійсно не є публічною особою, я не був в політиці. Я народився в 72-му році, народився в місті Чернівці. Я чернівчанин не в першому поколінні. Я одружений, маю двох дітей. Я IT-спеціаліст. Я працюю в Національному банку України. Маю трудовий стаж 20 років. Пройшов всі ділянки від низу до певних керівних посад. І окрім своїх безпосередніх прямих обов'язків, які предписані мені посадовими інструкціями як IT-спеціаліст, крім того, я займаюся ще і суспільною роботою, допомагаю людям в вирішенні їх питань щодо працевлаштувань, щодо відстоювання власних інтересів, які стосуються трудового законодавства. Чому я йду в політику? Ви знаєте, я на протязі всієї своєї трудової діяльності завжди намагався сумлінно, професійно виконувати свої обов'язки. Я не звик, знаєте, якось нехтувати своїми обов'язками, я не звик нехтувати інтересами людей. І я громадянин України, я чернівчанин, і знаєте, от як ми всі тяжко переживав ті два майдани, які ми пройшли. Ще тяжче я переживаю ті негаразди, які ми отримали в результаті, не в результаті майданів, а в результаті того, що ми обираємо людей, які нам дають певні обіцянки, а потім ми не бачимо цих обіцянок, ми не бачимо того, що задекларовано. Я йду до міської ради від радикальної партії Олега Ляшка. Програма цієї партії близька мені. І для себе я бачу цю партію як єдину рушійну силу, яка здатна щось змінити в нашій країні. Змін потребує країна, змін потребує наше місто. Що ви можете запропонувати? Дивіться, я вважаю, що всі громадяни України мають рівні права, і вони повинні мати рівні доступи до влади. Єдиним джерелом влади є народ. Так твердить стаття 5 Конституції України. І відповідно кожен громадянин України повинен мати рівні права. Все, що відбувається в країні, повинно вкладатися в законодавчі норми. Будь-які питання, в яких є гроші, потребують чіткого контролю за поступленням та витрачанням. Ці принципи ми повинні внести на всіх ділянках влади, і якщо говорити про міську раду, то там ці принципи повинні бути в основі. Крім того, з якими принципами ви йдете туди? Тому що склад міської ради, який тепер ще у нас є, він абсолютно відрізняється від попереднього. Відповідно, наступний склад також буде відрізнятися. От що, з якими принципами ви туди йдете? Що ви хочете запропонувати? Тобто ви ж розумієте, що вам треба буде формувати і бюджет на наступний рік. Яким ви його бачите? Якщо говорити про склад міської ради, то тут треба підійти трошки дещо ширше до питання. Чернівці у нас взагалі таке місто. Хто є чернівчанами? Чернівчанами є і бізнесмени, і вчителі, і лікарі, і безробітні, і наймані працівники. Якщо накласти на це ще різноманіття національних ознак, різні віросповідання, різний вік, різний стан, то ми отримаємо, знаєте, таку кольорову суміш. Ну, яка, як би це дивно не було, чи, можливо, так воно і повинно бути, і є ознакою чернівців. В принципі, так було завжди. І, відповідно, в міській раді повинні бути представлені всі верстви населення. Тобто, як би там не було, всі ми прекрасно розуміємо, що це не буде міська рада однієї партії чи однієї команди. Це в будь-якому випадку будуть представники різних політичних сил, які повинні, в принципі, для вирішення міських проблем шукати компроміс. Якщо це буде дискусія чесних людей, якщо в основі будуть лежати розумні рішення,
то компроміс якраз і буде тою, тим багатством, тим рішенням, яке буде слугувати місту. Ну, але в будь-якому випадку слід притримуватись певних принципів, як ви кажете. От мені зараз приходить на чомусь на думку слова групи «Тартак», якби всі люди взяли гітару. Неважливо, чи ти в кедах, чи маєш модні сандалі, чи ти на посаді в банку, чи простий у школі вчитель. Варто це життя достойно прожити. Згадай, яка ти була дитина, віднайди собі ту маленьку людину. Але це якось дуже важко. Краще, простіше сказати. Треба в цьому житті ніколи не брехати. Оце я вважаю основою, в принципі, будь-якої домовленості, основою прийняття будь-яких рішень, як в міській раді, так, в принципі, взагалі у владі. Ну і крім всього цього, неможливо все це здійснити без професіоналів. Однозначно, тому що все впирається в законодавчу площину. Буде якась підтримка, якщо навіть вирішувати питання чернівчан, чи буде підтримка представників Верховній Раді? Я от що, це слушне питання, дякую. В тому відношенні, дивіться, більшість питань, які хвилюють людей, в значній мірі зачіпає законодавчу сферу. Так, якщо ми будемо говорити, наприклад, про болюче для всіх питання тарифи, чи пільги, чи якісь преференції. Все це укладається в законодавчу базу. Законодавчим органом в Україні є Верховна Рада. І відповідно, якщо говорити про команду радикальної партії, то ми з ініціативами, які потребують законодавчих змін, по партійній вертикалі можемо звертатися напряму до депутатів радикальної партії Ляшка в Верховній Раді, і фракція РПЛ буде вносити ці зміни в законодавчі акти для того, щоб змінити щось на користь людей. Бо якщо ми звернемось до цього питання трошки інакше, тобто у нас зараз досить багато партій створюються, так, новостворених, під міські вибори, чи там, ну не знаю, чому, як так сталося, що вони були створені саме в цей момент. Але виникає питання, якщо це явно річ не клони якихось інших політичних сил, що теж не виключено, то як ці політичні партії збираються вносити зміни в законодавчий акт? Тобто вони, ясна річ, будуть шукати якісь входи-виходи до Верховної Ради, до народних депутатів, але це ж зайва ланка, яку треба давати, на яку треба час. Тобто мені здається, все ж таки, виборці повинні обирати тих людей, тих представників влади, які мають своїх представників у Верховній Раді України. Пане Андрію, давайте розкажемо про те, якою є ваша програма. З чим ви йдете до міської ради? Тобто є першочергові завдання, є трохи віддаленіші. Однак, якщо вас все ж таки оберуть депутатом міської ради, чим будете займатися першочергово? Тобто які перші завдання перед вами, як вже обраного депутата? Якщо говорити про ті завдання, які стоять переді мною як депутатом міську раду, то в першу чергу, як би там не було, про що б ми не говорили, в будь-якому випадку ми впираємось в питання коштів. І зрозуміло, не тільки кошти, зрозуміло, що частину питань ми можемо вирішувати і без них, але просто кошти є вагомим, суттєвим, так скажімо, фундаментом, на чому це все повинно будуватися. Тобто, в принципі, завжди ми повинні виходити, говорити, якщо ми говоримо про якісь речі, говорити про міський бюджет. А міський бюджет, знаєте, це як бюджет сім'ї. Ми переживаємо далеко нелегкі часи, і якщо взяти от сім'ю, яка формує свій бюджет, складні часи, вона повинна визначити певні критерії, за якими вона цей бюджет буде формувати. Тобто спочатку визначають найбільш важливі речі, на які варто витрачати кошти. Потім шукають додаткові джерела надходження. Потім шукають джерела економії. Ну і, як би там, на жаль, не було, відкладають деякі речі, які не першочерговими, десь трохи в сторону. На що необхідно звернути увагу, саме формуючи бюджет на наступний рік, на вашу думку? От яка галузь потребує, на вашу думку, також більше коштів? Яка галузь немає такої підтримки, скажімо, в міській раді? Тобто на це не звертається увага? Що я хотів би сказати? Дивіться, в усі складні часи завжди найважче було незабезпеченим верством.
І як би там ми не хотіли рухатись вперед, ми не повинні забувати ні про найменше покоління, тобто про дітей, так і про найстарше, про людей старшого віку. В будь-якому випадку, як би ми не формували бюджет, яким би чином ми не рухались, які б ми перспективи не малювали, ми не повинні забувати про групу соціально незабезпечених. Тому що діти – це наше майбутнє. Якщо ми сьогодні не попіклуємось про багатодітні сім'ї, якщо ми не врахуємо інтереси дітей, їх потреби, то ми не будемо мати того майбутнього, заради якого ми, в принципі, йдемо і будуємо наше європейське місто. Тобто, до чого ми намагаємось щось змінити. Люди старшого віку, вони пропрацювали все своє життя, і вони мають право на достойну старість. Тут і питання проїзду, яке складне, тут і питання тарифів, яких хвилює не тільки старших людей, хвилює, на жаль, зараз всіх. Окреме питання, дуже болюче питання, що потрібно надати належне учасникам антитерористичної операції, тому що, ви знаєте, те, що робиться, наприклад, з тими ж самими земельними ділянками, з виділенням цієї категорії громадян земельних ділянок, ну, ви знаєте, це просто не потріб. Так не може бути. Люди втратили своє здоров'я, захищаючи нашу країну. У нас є сім'ї загиблих під час антитерористичної операції. Ну, це просто наш борг перед цими людьми, тобто зробити все, що ми можемо. Тобто я вважаю, що це одне з перших питань, тобто забезпечення сімей, які потребують цього, віддання забезпечення земельними ділянками, надання матеріальних допомог учасникам антитерористичних операцій. Ну, а якщо говорити про загальні потреби, то буде, напевно, та тема, яка не сходить ні з яких сторінок, це наші дороги. Хочемо ми чи не хочемо. Але без доріг ми не можемо забезпечити. Дороги – це транспортні артерії для жителів нашого міста. Дороги – це гарантія розвитку економіки нашого міста. Дороги – це туризм. Тобто це та сфера, яка потребує коштів. Зрозуміло, це не питання, це навряд чи вирішиться за рік, за два, можливо, навіть за п'ять не вирішиться. Але якщо чітко контролювати витрачання коштів, якщо слідкувати за якістю виконання робіт, то, можливо, щось зміниться в цьому питанні. Як то кажуть, дорогу осіляти душі. А якщо говорити про бюджет, тобто якщо говорити, це ми трохи говоримо про розхідну частину, напевно, варто поговорити і про доходну, про дохід. Обов'язково. Ви зірвали з уст, власне, це запитання від мене. Тож, якщо говорити про дохідну частину, то тут наша команда бачить шляхи такі, які закладені в програмі партії, радикальної партії Олега Ляшка. Один з основних постулатів звучить таким чином, що ми повинні забезпечити робочі місця українцям. І одним з найбільш вагомих критеріїв, найбільш вагомих важелів в цьому відношенні є відмова від експорту сировини з тим, щоб переробляти сировину тут, на місцях, виготовляти продукти, і ці продукти повинні бути доступними як на внутрішньому ринку, так і доступні для експорту. Якщо говорити про наш регіон, про нашу Буковину, то це в першу чергу ясна річ питання лісу, питання кругляку. Тобто ми повинні припинити експорт лісу, кругляку за кордон. Ми повинні відродити деревообробну промисловість. Це нові інвестиції, це нові робочі місця, це нові податки, це нові поступлення до бюджету. Тобто партія Ляшка ініціювала прийняття закону про заборону експорту лісу-кругляку, але, на жаль, на цей закон було накладено вето. Ну, напевно, люди знають, кому це вигідно. Ще, до речі, відносно ще одне питання відносно поповнення міського бюджету. За 2014-2015 рік на території міста відкрилася величезна кількість обмінних пунктів. Вони просто виросли як гриби після дощу. Так, я цілком визнаю, що вони знаходяться в зручних місцях. Людям, напевно, зручно в тій чи іншій мірі проводити валютообмінні операції. Там вигідніші курси, ніж в комерційних банках. Але ці обмінні пункти існують, так скажімо, без всяких дозволів. І виникає питання, що вони ж не платять нічого в бюджет, а це на хвилиночку мільйони гривень на рік.
Причина тому, ну, в певній мірі, в тому причина бездарного керівництва, бездарної діяльності керівництва Національного банку України, який фактично відмовився від валютного контролю в регіонах. Але крім того, ці, як ми всі прекрасно розуміємо, обмінні пункти не могли б існувати на території міста, якби не місцеве кришування. І це вже питання до місцевої влади, до місцевих органів внутрішніх справ. Тобто, якщо навести порядок в цих питаннях, то, можливо, ми теж би отримали досить таки вагому статтю доходу місцевого бюджету. І, звісно, річ, якщо не буде контролю за поступленням коштів, за їх використанням, такого чіткого, знаєте, зваженого, постійного контролю, то якщо хтось буде гріти руки на місцевому бюджеті, то ні одна стаття доходу не дозволить вирішити ті питання, які існують. Знаєте, ви говорили про те, що у вас є підтримка в парламенті, і якщо до неї все ж таки додасться децентралізація влади, ну, власне, завершиться ось цей складний процес, це буде, ну, ще одна така, знаєте, допомога, ще одна схильність, прихильність влади, скажімо, відкритість влади. Тобто, якщо ми говоримо про децентралізацію, це віддання повноважень на місцях, воно змінить от якраз те, що відбувається в нас в місцях, поповниться бюджет. Можемо про це говорити? Чи, як гадаєте, децентралізація завершиться чи ні? От, давайте з цього почнемо. Ви знаєте, відносно децентралізації ми бачимо приблизно те саме, що ми бачимо в багатьох інших сферах. Багато розмов, а, на жаль, відсутність змін. Ви знаєте, це може трошки не про децентралізацію, але взагалі те, що відбувається в країні, мені дуже нагадує казку про голову короля. Тобто свита короля в усі труби трубить і скрізь розказує, дивіться зміни, дивіться трансформація, дивіться рух уперед. Але сторонньому глядачеві видно, король то голий. Ми не бачимо ні змін, ні трансформацій. Ми бачимо багато шуму, а реально. Тобто, якщо повернутися до децентралізації, тобто ми бачимо багато слів, ми бачимо багато лозунгів, але реальний стан справ свідчить дещо про інше. Ми зараз на нинішньому етапі бачимо, що місцеві, скажімо, інструменти влади стягуються на Київ. Тобто реально ми можемо опинитися в ситуації, коли буде законодавчо прийнято право регіонам вводити ті чи інші норми, правила, можливо, навіть вносити якісь певні локальні зміни в законодавство, але реально ми можемо опинитися в ситуації, коли у нас будуть відсутні інструменти для втілення в життя рішень місцевої влади. Це, знаєте, це як от, якщо кран тече на кухні, ти знаєш, там треба відкрутити і замінити резинку. Але у тебе немає гаєчного ключа. Ти повинен дзвонити кудись там водоканали, чекати 3 дні, поки прийде хтось, зробить мізерну процедуру, ти заплатиш купу грошей. Оце так приблизно може бути і та сама децентралізація. Ми тут можемо прийняти гарні рішення, ми можемо все зважити і прорахувати. Але на місцевому рівні, на рівні регіону, не виявиться людини, яка зможе за своїми повноваженнями, наприклад, підписати бумагу про виділення коштів. Чи реально не буде, може навіть статися таке, що, так, якщо от брати мою роботу, може навіть статися так, що може не бути банкнот. Розумієте? Ну, так я бачу це собі. На жаль, ті дії, які реально відбуваються зараз в регіонах, вони швидше нагадують ще більшу централізацію, ніж децентралізацію. Хоча на словах ми рухаємося зовсім в іншому напрямку. Оце для мене є зовсім незрозумілим. Я не можу, так скажімо, зрозуміти, що відбувається. Тобто, скрізь у нас говорять про децентралізацію, а реально ми бачимо якусь концентрацію влади на Київ. Знаєте, давайте перейдемо вже від глобального до місцевого. Давайте. 29-й округ. Так. Ви вже знайомі з виборцями, ви знаєте проблеми округу. Як ви будете вирішувати, що саме необхідно округу і як будете шукати кошти? Відносно округу, цей округ у нас це приблизно район Колосу, Сільпо, Туристу, тобто це частково проспект, частково вулиця Героїв Майдану. Я живу в цьому районі, мені знайомі проблеми цього району. Тут у нас є різні, скажімо так,
будинки, різні проблеми. Якби це не дивно, но, але це так, знаєте, цей район забудовувався в різні часи, і відповідно ми маємо різний контингент тих, хто там проживає, і різний стан будівель, і відповідно дещо різні проблеми. Якби це не виглядало дивно, вони в певній мірі протирічать один одному. Наприклад, якщо взяти район новобудов проспекту, да, ті, що там більше 110-го номеру, ми бачимо активну забудову цих ділянок, появу нових будинків, які відповідають навіть то новим стандартам. Але при цьому ми бачимо відсутність будь-якої уваги до прилеглих територій. Ми бачимо, знаєте, сценку з того мультфільму про крокодилу Гену, коли діти лізуть в трансформаторну будку. Тому що їм просто нема куди більше лізти, все заставлено машинами. Тобто забудовник не переймається проблемами соціальної сфери в цьому районі. Йому головне здати будівлю, отримати прибуток і починати щось наступне. Тобто, так, це зона ще незавершеного будівництва. І це накладає певні складнощі на цей район. Жителі цих будинків отримали сучасне обладнання. Це і електрика, і газ, і опалення. Вони, наприклад, мають лічильники тепла в своїх оселях, але вони не можуть ними скористатися. Розумієте, ситуація. Окрім того, ми маємо проблему ще в тому, що якщо це у нас ОСББ, то люди змушені платити тарифи за електроенергію по вищій ціні. Вони не мають права скористатися тими пільгами на пільговий тариф. А це суттєво, це гроші. Якщо в межах цілого взяти, так скажімо, будинку, це значні витрати. Це сімейні бюджети. Наші складні часи кожна копійка на рахунку. Інше питання, наприклад, ці нові збудовані мікрорайони, в них відсутні дитячі садки, в них відсутні школи. Фактично, зрозуміло, ці дитячі садки і школи є в певній, ну, так скажімо, відносно на короткій відстані, навіть на території того ж самого виборчого округу, про який я кажу. Але там виникають інші питання. Ви розумієте, у нас дитячі садки просто переповнені. В школах така кількість учнів, що в класах мало не по 40 чоловік. І зрозуміло, що, наприклад, це, я кажу, якби про проблеми свого округу, але вони переплітаються з проблемами інших округів. Наприклад, візьміть Рошу. Там нема дитячих садків. Там є люди, але там нема дитячих садків. Куди вони підуть, куди підуть ці діти? Батьки змушені кожен день возити їх кудись в місто. У нас така дивна ситуація, знаєте, що коли оце тільки вийшли з РАКСу, то, напевно, першим чином треба йти не в ресторан, а треба бігти в дитячий садок записуватись. Бо кількість дітей така, що дитячих садків не вистачає. Я так бачу, що, в принципі, напевно, це питання треба піднімати на комісіях міської ради. Можливо, це питання якимось чином потрібно зобов'язати забудовників. Можливо, не одного забудовника, можливо, от, наприклад, район забудовується, декілька забудовників, можливо, ставити якісь питання про, ну, можливо, хоча б часткове фінансування будівництва, наприклад, тих самих дитячого садочку, на благоустрій території. Тому що, от, наприклад, будується будинок, да? Прилегла територія там 3 метри, і все. Ні дитячого майданчика, ні тобі якихось можливостей. Крім цього іншого, наприклад, оці, якщо говорити про нові райони, про ті, то ми маємо там ситуацію, коли ми маємо єдиний в'їзд, наприклад, з вулиці Каспрука. Оце зараз її ремонтують. У людей фактично нема іншого шляху виїзду з того мікрорайону. Тобто поряд знаходиться вулиця Стороженецька, там будівництво, ти туди не вийдеш. З громадським транспортом виходить теж. По Стороженецькій щось там ходить, але зупинки коло цих нових будов нема. І навіть не передбачено. Тобто це, знаєте, це теж питання. Тобто люди змушені якимось вишукувати якісь шляхи, якісь обходити ті новобудови. А якщо говорити про ті будинки, які старші, скажімо, на проспекті, там інші проблеми у нас. Тобто це і центральне опалення, яке далеко не завжди функціонує так, як воно повинно функціонувати. Це і відсутність для людей будь-якої мотивації – це опалення економити. Скрізь ми говоримо про енергоефективні технології, але реально людина, яка платить за центральне опалення, незалежно від того, скільки вона його споживає, і добре, якщо воно є, те опалення, а не реально цвіль по хаті, а він змушений платити за ті сотні за те опалення.
треба ці питання теж якось вирішувати. Тут я розумію, що треба якусь конкретику пропонувати. Є варіанти встановлення квартирних лічильників навіть в тих випадках, коли це прив'язано не до єдиного вводу, а до стоякових систем. Але це теж в певній мірі законодавче питання. Тобто це те, що потребує вирішення. Та питань багато, я вам скажу, знаєте, та це і у нас в міській раді комісія земельних питань архітектури сама багаточисельна. Але там і найбільше питань. У нас, наприклад, чомусь в районі проспекту, виявляється, можна взяти і отаку приватизувати ділянку землі декілька сот, а потім будувати там будинок. При цьому ОСББ вже за декілька років намагається взяти в оренду територію навколо свого будинку для ведення господарства, але їм цього не дозволяє. Розумієте? Тобто, якщо ми говоримо про справедливість, то ми повинні говорити про законність, знову ж таки, про рівність прав і про контроль за витрачанням. Тоді ми чогось досягнемо. Можливо. А як ви вважаєте, от вже якщо ви станете депутатом міської ради, відповідно, люди вас будуть впізнавати. Ви будете у багатьох чернівчан на слуху, а чи не зіпсує оця впізнаваність вас? Як, до прикладу, інших представників міської ради? Ви знаєте, я не був в цій сфері, так? Команда радикальної партії, яка йде в міську раду, вона, в принципі, вся складається з нових облич. Це, напевно, в певній мірі можна назвати, напевно, це певний мінус. Да? За людьми немає якихось таких глобальних справ в межах міста. Сам для себе я, знаєте, як чистий зошит, в якому, напевно, поки що там нічого не написано, можливо, там якісь окремі маленькі речення, так? Але там, знаєте, там нема перекреслених сторінок, там нема вирваних сторінок, якихось затертих слів, негативних оцінок. Я, ви знаєте, відношусь завжди дуже відповідально до того, що мені доручає, взагалі, по життю так звик, таке виховання. І для мене, ви знаєте, точка зору людей дуже важлива. Знаєте, якби я розумію, що зараз на словах я можу якби вроді начебто багато казати, да? Напевно, все ж таки це можна буде оцінити тільки постфактум. Розумієте? Я ясна річ, що я можу зараз навести там купу аргументів, знаєте, там, привести полк людей, які там будуть про мене щось таке гарне казати. Ні. Справи покажуть. Так, я все ж таки схильний, знаєте, якось якимись справами. Нехай. Можливо, я далекий від того, що вдасться за час каденції щось такого, знаєте, глобально змінити. На жаль, складні часи, і ми повинні змінити напрямок руху, ми повинні змінити правила гри. Тобто вектор повинен бути трошки інакший, це повинно бути дещо інакше. Ви знаєте, до завершення нашої програми взагалі залишаються лічені секунди, і у вас є можливість звернутися до чернівчан. Шановні чернівчани, я оце в процесі програми якби намагався сказати про те, що хочу зробити, як вам вирішувати, за кого голосувати, за ким йти, кого підтримувати. Я хотів би вам побажати здоров'я і щастя. Я недавно, мені на очі попалось таке визначення щастя, що щастя складається з трьох законів. Треба в цьому житті когось кохати, щось робити і на щось сподіватися. Тож, бо я вам бажаю, щоб у вашому житті було кохання. Я вважаю, що ми разом, спільними зусиллями, так як написано на прапорі нашого міста, можемо щось зробити щось вагоме, залишити нашим дітям місто європейського комфорту. І сподіваюся, що ми будемо жити в цивілізованій країні, в гарному місті, і що все у нас буде добре. На цій позитивній хорошій ноті ми будемо завершувати нашу програму. Я вам дякую за цікаву розмову. А нагадаю телеглядачам, що з нами був кандидат у депутати до Чернівецької міської ради по 29-му виборчому округу Андрій Протащук. Залишайтесь з нами, не перемикайте.